немає правового значення, що він думав, чи що він предполагав, що його поб'ють чи б'ють. Якщо він визнає, що він сам міг покинути цей автомобіль, а до цього він сам сів цей автомобіль, то ніякої 146 частини 3 тут взагалі немає. І, до речі, заяву про вчинення кримінального правопорушення по 146 подавав не особисто заявник, а його адвокат, який був сьогодні присутній, який не несе кримінальної відповідальності за подачу такої заяви. Тому от відразу, щоб не якби я звернув увагу саме в цій частині, щоб головуючий собі відмітив саме щодо в частині цього обвинувачення по 146. Далі, знову ж таки, події в автомобілі, так, тобто, зі слів, знову ж таки, потерпілого, він їхав 40 приблизно хвилин, знову ж таки, так, тобто він не знає міста, куди він їде, що він їде, до нього фізична сила не застосовується. Згідно того трекеру, який надали обвинувачення, там автомобіль їхав 1 годину, не пам'ятаю хвилин скільки, тобто якщо перерахувати по формулі відстань до вчинення місця правопорушення і того, де вони були, то виявляється, що в середньому автомобіль рухався 35-40 км на годину. Дивно якось, так? 45-35 хвилин по Києву, за Києвом, по трасі такий автомобіль рухається, ну, напевно, ми не рухаємося з такою швидкістю. Тому, знову ж таки, особи, які вказує, вказав потерпілий, начебто якийсь хакер згодом приїхав, тверезий водій, який був в автомобілі, який начебто його заспокоював. Знову ж таки, якби ці особи дійсно були, то які проблеми встановити їх, які проблеми взагалі слідство не виконало в даному випадку, якщо вони вважали, що було кримінальне правопорушення, свої професійні обов'язки. Тобто вони не довели, це могли бути прямі очевидці, а зі слів, по суті, потерпілого це співучасники могли бути, да, з його слів. Тобто жодним чином ці особи не встановлені. І тому ми повертаємося знову, що все фіксується лише на показаннях самого потерпілого.